Доброго вечора, шановні телеглядачі. Доброго вечора всім тим, хто в нашій залі. Доброго вечора, шановні панове експерти. Ми запрошуємо вас на ток-шоу «Сцена», яке, як завжди, буде обговорювати найцікавіші, найболючіші проблеми, які живе наше суспільство. І для вас цю програму вестимуть Андрій Мацейко та Володимир Гординський. Вітаю усіх. І дійсно, сьогодні ми будемо говорити про таке дуже болюче питання, про тарифи на житлово-комунальні послуги. Ми так сформулювали таке запитання, платити чи ні. Чому, я думаю, в процесі всі зрозуміють. Ми не закликаємо не платити абсолютно. Ось, але ми будемо говорити все ж таки, як вижити нам усім. На носі фактично опалювальний сезон, тарифи будуть ще більше. Там з 1 вересня піднялися тарифи на електроенергію. Знову черговий, на жаль, подарунок для усіх. Ну і говоритимемо ми про це з Григорієм Ващуком, виконуючим начальника житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації. Добрий вечір. Світлана Лукомська, директор департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації. Добрий вечір. Світлана Лень, заступник генерального директора Кам'янець-Подільського комунального підприємства «Міськ тепла, вод, енергія». Добре. Та Антон Заболотний, це адвокат адвокатської контори «Місяць та партнери». Добрий вечір. Отже, перше запитання, я не знаю, все ж таки, мабуть, до Григорія Івановича. Ми завжди чуємо, що, ну, останнім часом, що тарифи, оці нові, які ми маємо, вони формуються не на місцях, це постанова НКРЕ, тобто в Києві десь хтось вирішує. Але в людей все ж таки більше питань саме тут на місцях, до міської влади чи обласної, чому у нас так дорого. От я хочу, щоб ви коротенько пояснили, до прикладу, чому вода в місті Хмельницькому коштує, там, я не пригадую, скільки, 4 гривні? 4. Чи у нас 4... є заступник Хмельницького міського голови. 4,25, а в Старокостянтинові, до прикладу, 11. Да? Тому що от, люди не розуміють, чому десь дешевше, десь дорожче і вирішують у Києві. Що я скажу за тарифи? Тарифи вони не можуть бути однакові по той простій причині, що в нас неоднакові мережі інженерні заложені, насосне обладнання, рельєф місцевості. Якщо взяти рельєф Новоград-Воли, тобто Нова Ушиця, ми розуміємо, який там рельєф, і взяти, припустимо, місто Шепетівку, Славуту, де там рівненько є карта рельєф, то зрозуміло, що там насос підняв і подав воду. А що тут на вушці потрібно так скачкообразно подимати насос, подавати воду, першу станція, першу, там другу підйому і давати цю водичку. Щоб взяти, беремо Шепетівку, там є такі свердловини, які я в своєму житті не бачив такої, це років 10 тому назад, розробляли там одну свердловину на окраїні міста Шепетівки, там пробурили скважину діаметром 300, робочий десь 273-я труба, і там, понимаєте, фонтаном, як нефть, як нафта, пішла вода. І метра 4-5 йде вода. От представте собі, ця водичка йде, то там підключили, і там не потрібно насоса для того, щоб верчеве, резервуари чистої води, доставити воду, от, її там доочищати і подавати населенню. Зрозуміло, там не буде така ціна, яка є в інших населених пунктах. У мене є по районам, можу зачитати вам, щоб воно цікаво, напевне, не тільки населенню, а в студії також. Давайте тільки коротко, де найдешевше в нашій області тарифи, до прикладу, візьмемо поки що воду, да? І де найдорожче? Ну, найдорожче в Новій Ушиці, то, що я сказав. Найдешевше у нас виходить місто Хмельницьке. Місто Хмельницьке, хоч нас дуже далеко, ми подаємо воду, водозабір 34 кілометри, ще рельєфки подаємо діаметром 1000 міліметрів. Ну, тут дешевша вода, напевно, з-за того, що більший водозабір, більше населення. От, і виходить, більше є... Тобто собівартість дешевша. Собівартість води, тому що розход, коли ми це всі розуміємо, через це вона і дешевша. Скажіть, будь ласка, чи взагалі враховують, тому що враховують в НКРЄ думку областей, думку фахівців з місць? Тобто ми розуміємо, що вони беруть якісь економічні складові, але враховуючи загальну ситуацію, можливо, питають там, чи голову облдержадміністрації, чи фахівців профільних, там, ще якимось чином. Я вважаю, що цю думку вони не можуть не враховувати, тому що розрахунки розробляють на місцях, подають свої пропозиції НКРЄ, НКРЄ розглядає і встановлює тариф.
А в мене одразу запитання до Світлани Олександрівни. От ви як представник комунального підприємства з Кам'янця-Подільського, а ви враховували, коли ви, я так розумію, ви ж просили НКРЕ там збільшити там настільки-то, да? У вас, якщо не помиляюсь, там кубічний метр холодної води 6,80, ну, близько 7 гривень. Ви враховували те, платоспроможність населення все ж таки? Ну, що я хочу сказати. Звичайно, що коли розраховується тариф, то неможливо врахувати всі фактори. Так? Що таке тариф? Тариф, почнемо з того, що тариф – це економічний показник. Він розраховується, виходячи із витрат підприємства, із обсягів реалізації, і виводиться тариф. Звичайно, тарифи – це завжди така болюча тема, для, ну, і, як правило, вона піднімається чомусь перед виборами, от, і багато спекулюють на цих тарифах кандидатів, які там балотуються в ті чи інші місцеві органи самоврядування там. Чи на міські. Чи не кожен другий обіцяє, що, да, треба, що він зробить, щоб не було менше? Тарифи. Депутати от, сільської ради обіцяють. Да, всі обіцяють. І я хочу сказати, що коли в 2010 році був прийнятий закон про Національну комісію, яка здійснює державне регулювання у сфері, тоді ще вона називалась комунальних послуг, а зараз в сферах енергетики та комунальних послуг, от, то деякі комунальні підприємства, в тому числі і ми, навіть трошки, скажімо так, зраділи, тому що не буде вже, скажімо, оцих таких на місцях політичних ігор, буде державний один регулятор, який буде встановлювати, перевіряти ці ціни. От, і, в принципі, так і сталося. Але ну, врахувати всі фактори, платоспроможність населення, розумієте, це неможливо при розрахунку тарифів. Звичайно, вивчається ця ситуація. Чи можуть люди платити, чи не можуть, чи це дорого, чи це дешево. Але ви розумієте, що судити про те, чи це дорого, чи дешево, то треба для того щось до чогось порівняти. От якщо ми беремо куб води, що таке куб води? Куб води – це 1000 літрів. Це 1000 літрів води треба підняти з річки, де вода йде, самі знаєте, яка не очищена, не відфільтрована. Коли йдуть повені, паводки, це може бути в сотні і в тисячі разів будь-які показники перевищувати норми допустимі. Цю воду треба підняти, очистити, подати в місто, далі подати спочатку в резервуари чистої води, далі подати в місто. Це кілометри трас, мереж водопровідних. Далі їх треба на ЦТП її підкачати, цю воду, набрати певний тиск, надати цій воді, щоб можна було подати на 9-ті поверхи там, і інші поверхи, от, чи на, де там якісь нерівності в місцевості. Тобто всі ці витрати от, враховуються. І от то, що говорять, що неоднакові тарифи, вони ніколи не можуть бути однакові. Це однозначно. І якщо ми беремо оце 1000 літрів води, так, це 6,84. А беремо, от ми приходимо в магазин і купляємо 1,5 літри води. Скільки вона зараз коштує? Там 6, 8, 10, в залежності там від виробника, хто там виробляє. Так от, 1,5 літри, 6 гривень, образно беремо, так, і 1000 кубів. Коли ми проводили таке соцопитування, да, чи хотіли би люди, наприклад, чи готові би люди, і за яку плату готові були люди, значить, там, оцю 1000 літрів доставити собі додому. І дуже були неоднозначні відповіді, дуже неоднозначні. І люди прийшли на громадських слуханнях до такого висновку, що це, мабуть, зовсім і недорого. Розумієте? Тому в кожному, ну, коли от людина говорить, да, це дорого, я розумію, при нинішній ситуації, нинішні зарплати, пенсії, от, незабезпеченість людей роботою, безробіття і так далі, це дійсно дуже великі такі негативні фактори, які впливають на платоспроможність. Але коли говорити дорого чи дешево, то, мабуть, кожній людині треба задуматись над такими от питаннями, які я от зараз вам сказала. У нас є представники різноманітних, так би, профільних галузей. Хмельницьгаз, Хмельницьводоканал, Анатолій Макарович може за теплове господарство сказати. А тому я би попросив по кілька слів, все-таки ось коли ці тарифи змінили, безперечно, кожен думає, ну, тобто у вас якісь були певні думки, ага, тепер галузь буде процвітати, чи ой, а тепер будуть менше платити. Тобто є якась такий, щось в душі відбулося, як фахівця, як людини. Будь ласка, Анатолій Макарович. Я хочу сказати, що підвищення тарифів на будь-що завжди населення, я як житель міста Хмельницького, на це реагую, ну, будемо казати, негативно. Тому що як би не було, це стосується бюджету кожної сім'ї. Але нікуди не дінеться, враховуючи те, що
що таке тарифи? Це в першу чергу ріст цін на енергоносії. Це природний газ і електроенергія. Якщо ми кажемо про воду, сьогодні ведемо розмову, то хочу сказати, що в місті Хмельницькому тариф на воду, він найнижчий в області, 4 гривні 25 копійок. Я вас переб'ю. Ми говоримо не тільки про воду, це просто був як приклад. Добре, добре. Ми говоримо про тепло, про газ. Хочу сказати і про тепло, і про газ, надам інформацію також. Тобто, що ми робимо в місті Хмельницькому, щоб у нас на сьогоднішній день тарифи одні з найнижчих в Україні? І на тепло, і на воду. Ну, по-перше, колосальна робота проводиться, вкладається в кошти модернізації обладнання, яке в нас є. Існуючи, депутати міської ради зрозуміння відносяться до того, що потрібно виділяти кошти. Ми за минулий рік, тільки враховуючи те, що впроваджено і вже нове обладнання на твердопереведні котельні, ну, на тверде паливо, ми зекономили до 10 мільйонів метрів кубічних природного газу. І хочу сказати, що місто повністю, якщо брати теплову енергетику, має свої когреційні установки. Ми виробляємо зимовий період, забезпечуємо наші комунальні підприємства теплопостачальні, бо в місті Хмельницькому їх два, повністю електричної енергії. Якщо покупна електроенергія обленерго коштує 1 гривня 80 копійок, то вироблена наших корекційних установок 1 гривня 10 копійок. І особливо цієї зими, коли були примінені графіки аварійних відключень електроенергії, то місто цього не відчувало. Можете уявити, якщо б по 4 рази на день відключали себе котельні, який би був би температурний баланс забезпечення тепло в оселях. Це було б надзвичайно складно. Але хочу сказати про те, що на сьогоднішній день тариф на опалення у нас, допустимо, є 13 гривень 72 копійки за квадратний метр. Сама складова в тарифу 77% – це є природний газ в самому тарифі. Ну і далі 11% електроенергія і, ну, інші складові. Тобто, ну, місто все, що може, робить міська влада і наші комунальні підприємства, що ми не ініціюємо і не хочемо бути сторонниками підвищення тарифів, але життя заставляє. Якщо ми їх не підвищимо, виходячи з того, що виростає електроенергія, природний газ, при тих тарифах, які були, не зможемо працювати. І зимою, якщо ми не будемо розраховувати за природний газ, нам ніхто не дасть лімітів на природний газ. Ну, вихід який є? Малозабезпечені верстви населення – це оформлення субсидій, і в місті є управління соціального захисту, так як і в області, і ця проблема на сьогоднішній день актуальна. Що стосується інших тарифів в місті, то ще раз хочу сказати, що і далі міська влада, ще за часів керування міським головою Сергія Івановича Мельника, і зараз Костянтин Іванович Чернилєвський виконує обов'язки, наша позиція однозначна. Ніякому разі не бігти, як кажуть, переді паровози, що ми тільки хочемо підвищити тариф. Ми краще нашим комунальним підприємствам допоможемо, а цим самим ми і захищаємо населення міста, тому що тарифи на сьогодні, хоч вони високі, але вони одні з найнижчих в Україні. Всі розуміють, що буквально за цей рік вартість природного газу для населення збільшилася в 7 разів. Тобто, якщо до 1 квітня населення сплачувало 1 гривню за один куб, на сьогоднішній день один кубічний метр коштує 7 гривень 19 копійок. І ми вже стикнулися з тим, що якщо перше, це суттєво досить таки скоротилось споживання газу самим населенням. Тобто населення скоротило своє споживання на 20%. За рахунок такого подорожчання. Крім того, на сьогоднішній день ми вже маємо заборгованість населення, ну, на 1 серпня, тому що за серпень ще дані обробляються, населення боргує 70 мільйонів. Це при той час, коли населення споживає мінімальну кількість природного газу. Тобто тільки борги, якщо я правильно зрозумів, Хмельницькгазу, населення перед Хмельницькгазом, чи зараз Хмельницьк... Хто? Ну, Хмельницькгаз, ну, Хмельницькгаз буде, так, газ буде... зростають. І це при тому, що ще не почався опалювальний сезон, тобто ще... Ще не початок. І ще не відчули. Да, врахуйте те, що в нас є так звана сезонність виробництва чи постачання природного газу, що в зимовий період, наприклад, населення споживає 80 мільйонів в місяць, ну, 75, можливо, з подорожчанням буде споживати менше. В літній період споживало 10 мільйонів, зараз споживає 8. Тобто у нас в 10 разів ще збільшиться споживання природного газу в початок опалювального періоду.
З приводу підняття тарифів, питання, звичайно, болюче для кожного громадянина. Тому що ми також, люди, проживаємо в своїх квартирах і відчуваємо, нам також треба платити за всі комунальні послуги. Але стосовно підняття тарифів, якщо дивитися з позиції роботи підприємства, це необхідність. Якщо в нас з 1 липня минулого року тариф встановлений був 3,84 за кубічний метр, то з 1 травня цього року піднялася вартість 1 кубічного метра води лише на складову вартості електроенергії. А все інше, ви бачите, як зросла вартість усіх складових. Це в нас і труби, і насоси, і двигуни. Ну, дуже багато є різних складових, які впливають на тариф. І от як вижити підприємству в такій от ситуації? Ну, мені здається, насправді споживачам якось байдуже, як вижити підприємство, а головне, щоб була вода в крані чи батареї теплі. Світлана Іванівна, от як мені, як споживачу, вижити, якщо, ну там, з 1 вересня підняли мінімальну заробітну плату там трошечки. Я отримував, умовно кажучи, 2000 гривень, став отримувати 2100. Я платив за газ гривню 19, чи скільки там було, гривня 19, якщо не помиляюсь, так, зараз 7-19. І це ще не опалювальний сезон. Що робити? От багато до вас йдуть в департамент з таким питанням. І чи насправді, ну, звичайно, можливо, моє припущення буде говорити, що це є панацея субсидії, да? Але я чомусь, от переконати мене в тому, що це дійсно панацея, що можна якось зекономити, ну, я не знаю, не відчути цю різницю в підвищенні тарифів. Я фінансист за освітою, тому я говорю фактами. Якщо в нас станом на 1 травня було 37 тисяч домогосподарств, які отримали субсидії, при загальній чисельності 495 домогосподарств в області, да? Тобто менше 10%, то на сьогоднішній день ми вже отримали документи від 101 тисячі домогосподарств. Тобто в 5 практично раз збільшилася кількість домогосподарств, які сьогодні все ж таки розуміють, що їх це не мине. І рано чи пізно прийдеться розрахуватися або грошима за комунальні послуги, або потім штрафні санкції, фіскальні служби і все на світі. Тобто це є практика, і люди розуміють, що це не виключено. Ми очікуємо, що з початком опалювального сезону кількість домогосподарств, які будуть отримати субсидії, це буде 164 тисячі. Тобто кожна третя сім'я прийде в органи соціального захисту населення. Ті умови, при яких сьогодні наші органи соціального захисту нараховують субсидію, ми як виконавці, скажімо, да, ми сьогодні серединка між надавачами послуг і людьми, то умови досить приємливі. Хоча сьогодні, починаючи з квітня місяця, наші служби працюють в суботу, в неділю, в вихідні, тобто в нас нема вихідних. Розрахунок в даній постанові досить приємливий. І це говорить про те, що населення це відчуло і під час роз'яснювальної роботи. Беремо до прикладу. У нас сьогодні найбільше, ну, середня пенсія по області 1380 гривень. Це останні дані, які ми отримали в п'ятницю за минулий місяць. При такому розрахунку людина буде, якщо вона проживає одна в квартирі, ну от як обично хрущовка однокімнатна, то людина буде сплачувати десь від 95 до 120 тисяч, до 120 гривень. Да? Якщо це є дві особи, в пределах 250 гривень. Сьогодні, звичайно, постанова захищає і тих людей, які офіційно не оформлені на роботу, тобто отримують зарплату в конвертах, але офіційно ніде не зареєстровані. В таких випадках розраховується заробітна плата 1218 гривень, тобто мінімальна, яка була, ну, до сьогоднішнього дня. На сьогоднішній день дозволяється отримати субсидію, якщо є в людини борги в банках, якщо людина придбала 2-3 квартири, має декілька машин, але має кредити. На сьогоднішній день це питання врегульовано і не мають ніяких обмежень, крім того, що людина останній рік придбала. От якщо протягом останнього, то яке попереднє придбання, скільки б майна не було, воно не впливає на розмір субсидії. Багато людей побудували дачі, вони близько біля міста або там трошки віддалені.
а дітям позалишали квартиру. І сьогодні вже власники дачних масивів мають право звернутися в органи влади за місцем проживання і перевести в житловий фонд. Це є індивідуальне звернення, тобто кожна людина, це не буде масово. Тобто залежно вже від бажання людини, людина теж буде мати право отримати на дачне житло. Тобто самі розцінки обов'язкової суми, яку сім'я має сплатити, вона досить доступна. Крім того, ми говорили про призупинення пільг. Отут, знаєте, я дивлюся в очі Володимиру Івановичу, ми з ним кожен день спілкуємося і знаю, що таке ветерани Великої Вітчизняної війни, чорнобильці, атошники, це люди, які бачили війну в очі. І сьогодні вони якби мають право на пільги. Да? Ну, разом з тим, от мені завжди, скільки я працюю в органах соціального захисту, мені дуже шкода сім'ї, де діти-інваліди ростять, де от дитинки олігофрен, ДЦПшник. І фактично дуже маленький державний захист саме в такій категорії населення. Є адресні допомоги, є субсидії, ми не ходимо в варіанти. Тому проблема... Не скажу, що вона є. Є ситуація, до якої треба прилаштуватися. І завжди кожній людині на прийомі я кажу, що в європейській країні питання субсидій і більш актуальне, тому що в європейських країнах пільг немає. Ви прогнозуєте, що в нас десь 160 тисяч домогосподарств? 164 тисячі будуть отримувати, або звернуться, або будуть отримувати. Решта будуть платити чи ні? Ну дивіться, ми знов говорили про те, що от раніше всі мали право на субсидії. Зараз чітко, на субсидію мають право хто? Людина, яка живе на відповідній площі. Да? Якщо ця площа досить, ми маємо 46,5 квадратних метрів на одну людину, плюс 13,65 метра на кожного іншого члена сім'ї. Тобто це 50 метрів на двох, там 64 на трьох, до 90 квадратних метрів на чотирьох чоловік. Тобто, якщо живе сім'я в будинку, який більше 100 квадратних метрів, 3-4 чоловіка, то, звичайно, вона має право на субсидії. Але, звичайно, доходи цієї сім'ї вже більше, площі, на яку вона буде мати право субсидію, менше. І для такої сім'ї вже не варто подавати документи, тому що на такі дрібниці в такої сім'ї немає часу. Фактично, цих 164 тисячі – це переважно ті люди, які, ну ще ми не забудьте, що в нас 150 тисяч є пільговиків. Тобто, фактично, субсидіями і пільгами в нас буде десь 310 домогосподарств мати право на пільги і субсидії. Всі інші, переважно, це вже ті люди, які мають вищий достаток, вищі житлові площаді, і яким просто невигодно звертатися за субсидії, тому що, ну, люди достатнього рівня. Ті, які бюджетники, ті, які, скажімо, нелегально працюють, на жаль, навіть так, на сьогоднішній день досить будуть захищені пільговою субсидійною програмою. Це я гарантую вже з практики, не тільки з теорії, а з практики. Я хочу звернутися до нашого гостя-юриста, пана Антона. Власне, в нього найцікавіше, тому що однозначно будуть випадки, коли людина неспроможна, чи то не захоче, а в більшості все-таки буде неспроможна заплатити. Тут виникає така колізія, треба або просто не платити, або звертатися десь до адвокатів, до юристів, щоб захищали, або десь відбивалися від судів. Одним словом, попереду або продавати останню строчку і платити. Одним словом, вас чекає, на жаль, брудна, але цікава, але брудна робота. При наданні тих чи інших послуг, зокрема в даному випадку комунальних, споживачів, може, як сказати, умисно, може, в деяких неумисно, хто не має грошей, виникають борги. Відповідні надавачі послуг підприємства, вони в цьому разі резонно звертаються за захистом в судові органи і вирішують це питання щодо примусового стягнення грошових коштів заборгованості у судовому порядку. Будь-то в позовному провадженні, якщо сума спірна, будь-то або в наказному провадженні, якщо сума не оспорюється і заборгованість не перевищує 3 роки, тобто в межах строку позовної давності. Якщо сума підтверджена, відповідно, як правило, зазвичай виноситься рішення на користь про стягнення грошових коштів на заборгованості на користь підприємства, яке надає послуги. І вже це рішення, у випадку невиконання його добровільно споживачем послуг, боржником в даному випадку, вже підлягає виконанню у примусовому порядку.
прозвучало, що потрібно продати останню рубашку. Звичайно, останню рубашку громадянину не буде потрібно. На останню сорочку не може бути звернено стягнення. Є перелік майна, який визначений Закон України про виконавче провадження в кінці закону, на яке не може бути звернене стягнення. Ну, там одяг, взуття, білизна, постільні речі, там дитячі речі. Житло? Один холодильник. А житло? Житло в даному випадку Закон України про виконавче провадження вказує так. Якщо сума боргу не перевищує 10 розмірів мінімальної заробітної плати, в даний час це 12 180 гривень на даний час поки що. Якщо сума не перевищує, сума боргу не перевищує цю цифру, то на житло не може бути звернено стягнення, і рішення має бути виконано в будь-якому разі за рахунок іншого майна. Я хочу звернутися до представників підприємств комунальних. Скажіть, будь ласка, ви фіксуєте взагалі, чи були випадки ось такого примусового стягнення боргу? І взагалі, як ця процедура? Ну, мені здається, що, от уявити, сільська місцевість, та, людина не платить. Приїде тракторист, не приїде. Прийде міліціонер, не прийде, тому що він там місцевий. Тобто це настільки морально, якась етична колізія. 2600 споживачів вже в цьому році відключено від газу. А далі вже розбираю. Ви розумієте шлях який? Що робити людям? Сьогодні газовики відключать, завтра відключать електрики, післязавтра відключать все інше. Що людина? Лягає, помирає? Ну, вже і хата не потрібна фактично. Ну, так. Ні, Геннадій Петрович, тут теж не можна так сказати. На сьогоднішній день не просто відключений від газу, да? Через те, що люди переходять на інші альтернативні джерела палива. Ні, офіційно відключили в зв'язку з несплатою. Вони відключають не тому, що людина попросила. Давайте я прокоментую. Розумієте? Як нам в такому випадку? В нас на території Хмельницької області немає жодної скважини, де ми добували би природний газ. Тобто, якщо ми не будемо розраховуватися за природний газ, а можливо, дехто пам'ятає, як це було десь 10-15 років назад, як тільки приходила зима, населення не розраховувалося за природний газ, відповідно, тільки похолодання, зразу вже понижається тиск природного газу. І від того страдали все населення, там мікрорайони, зупинялися цілі мікрорайони. Просто не подавалася необхідна кількість природного газу, щоб забезпечити всіх споживачів. То ми вимушені вживати таких заходів, щоб споживачі розраховувалися, щоб забезпечити інших споживачів, які своєчасно розраховуються. Тому що, розумієте, ми говоримо за 2600, яких ми відключили, а в нас на обслуговуванні є 400 тисяч споживачів, яким ми зобов'язані забезпечити природним газом. Його не цікавить, чи сусід розрахувався, чи не розрахувався. Він заплатив, він хоче отримати послугу. Я хочу сказати, що газовикам їм простіше, можливо, трошки в цьому плані, тому що вони можуть відключити і так далі. Якщо йде мова про теплову енергію там, чи про водопостачання, особливо багатоквартирні будинки, там такої у нас такої системи, можливості такої технічно взяти, відключити якусь одну квартиру, ну просто немає. От. Тому в нас, як правило, ми всю основну роботу кидаємо на претензійно-позовну роботу. Працюємо з виконавчою службою по стягненню, там отака судова чисто робота, бо тому що є дуже багато нюансів, отаких, що просто відключити якусь квартиру, ну, немає змоги. От. І ну, я вам хочу сказати, що я на сьогоднішній день можу від імені підприємства нашого тільки подякувати всім споживачам за рівень такої сплати, який в Кам'янці-Подільському. Тому що на сьогоднішній день, маючи також от такі всі проблеми, люди, як би там не було, вони платять. Друга проблема – вже там бюджетні установи, які не забезпечені призначеннями там на якийсь період, можуть бути затримки. Але що стосується споживачів, то я не можу сказати, що в нас є такі якісь споживачі злісні, да, які там прямо ну, не платять роками. Да, може бути якась затримка, може бути якась, але коли, як правило, вживаються якісь заходи от, примусового стягнення, то люди розраховуються, пишуть розструктури реалізацію заборгованості. От дуже багато людей чомусь на сьогоднішній день дійсно не освічені ще про можливість оформлення субсидій. От скільки говориться вже все, і ми постійно пояснюємо людям і кажемо, ну ви зверніться, а ви зверталися, от нам вже не положено. А ви зверталися? Ні, ми не зверталися. Так зверніться. Це от зараз механізм новий, такий, досить новий. Є, може, багато якихось нюансів, якихось там таких непорозумінь в оформленні. Але я думаю, що цей опалювальний
сезон нам покаже, як ми спрацюємо з цими субсидіями. Але людям наперед хочу сказати, звертайтесь завчасно. Звертайтесь завчасно, тому що це дуже суттєво. На сьогоднішній день... Це буде дуже, дуже буде вдаряти по ваших гаманцях. От, тому звертайтесь завчасно і дбайте самі про себе. Дбайте самі про себе для того, щоб не було цих заборгованостей. От, я думаю, що все якось і люди, які чогось добиваються, от, чогось вони шукають, то, звичайно, вони виходять якось з таких ситуацій. А які просто сидять, чекають, склавши руки, ну, звичайно, то ніхто до них не прийде і ці борги тільки накопляються. Крім того, хотіла би сказати, що от база, яка сьогодні формується по субсидіям, да, то вже людині не потрібно буде наступний раз приходити знову. Тобто база є, у цих 164 тисячі ми сформуємо, люди в автоматичному режимі будуть отримувати свої суми субсидій. Чому? Тому що база з податковою в нас пов'язана, з ЖКГ пов'язана, з облгаз пов'язана, з обленерго пов'язана. Тобто ми будемо робити розрахунки автоматично. Я нещодавно почув таку фразу, досить вона мені сподобалась, що уряд, який допомагає бідному населенню, це поганий уряд. У гарного уряду немає бідного населення. Наш уряд зараз турбується більше про людей, не даючи їм субсидії. Тобто, знаючи керівництво соціальних органів, я впевнений, що тут проблем немає і вони виконують все настільки, наскільки це можливо. Але проблема полягає зовсім в іншому. Корінь проблеми в тому, що дійсно у нас складна суспільно-політична і соціальна ситуація в державі. І на цю тему кожен з нас багато чого може сказати. Але хочеться сказати про трошки краще. От я, наприклад, хочу спитати в пані Світлани Олександрівни. Скажіть, будь ласка, років 4-5 назад тому на вашому підприємстві було запроваджено нову технологію очищення води. Так. Коли кам'янчани почули нову якість води, відношення щодо оплати змінилось? Ну, я вам хочу сказати, що дійсно ми запровадили цю систему гіпохлориту, очищення гіпохлориту, відійшли від хлору. Це насамперед було зроблено для людей, тому що це здоров'я людей. Це, я думаю, що люди все-таки оцінили це. І на сьогоднішній день я не можу сказати, що в нас є дуже багато нарікань на якість води там чи інше. І я думаю, що рівень оплати все-таки піднявся. Порівняно з минулими роками. Я думаю, що все-таки піднявся. І на сьогоднішній день, маючи там, наприклад, 98 або навіть 100% оплати в місяць, я думаю, що це нормальний рівень оплати. Добрий вечір, шановні пані та панове. Євген Поворознюк, голова громадської організації «Україна – рідний край». Питання тарифів не сьогоднішні, проблема має не одну складову, так ряд питань потрібно розглянути. Перше – це приватизація за копійки енергетичної галузі обмеженим колом осіб. І звідси йде, що в тарифах завжди завищені тарифи і на електроенергію, і на газ. І звідси також корупційна складова, також починаючи зверху і донизу була. Дуже низька енергоефективність зараз ми бачимо. І по наших, навіть Хмельницькому теплотрасах, ніколи не було цікаво. Чим більше газу піде на опалення, тим більше можна роздерибати, списати, вкрасти. На жаль, пішли системи субсидій. Краще, мабуть, було дати зарплати і пенсії тим людям, які не можуть заплатити. І за це потрібно платити, скільки воно коштує. Знову може бути зловживання. Я не кажу, що на місцевому рівні дійсно взяти. Я звертався до нашого Хмельницького управління організації по субсидіях. Гарні працівники, грамотні юристи, але є різниця між тим, що каже, припустимо, пан Арсеній з Києва, і те, що по букві закону. Так, в приватній бесіді каже, ну, я вам ніби кажу, то так, а тут я бачу поки по закону, що воно не зовсім так. Я не знаю, я ще не був в конкретній випадці, бо не можу сказати, скільки ж там буде субсидія, скільки людей повинно реально заплатити, якщо, скажімо, в неї на опалення холодні місяці приватний будинок, і йде 400 кубів, вона не може нічого з цим зробити, і живе одна, припустимо. Ну, це і питання, що буду виясняти. У області трішки гірше, скажімо, в Ярмолицях працюють до 12 години і там мало працівників, хоча і приймають нормально, але люди такі вже старенькі, сидять в чергах і дуже якось це було так непрозоро, ніхто нічого не може конкретно відповісти людині. Ну, не знаю, може зараз щось змінилося, я десь ближнім часом поїду.
Ще таке питання. Чому практично майже кожен місяць багатьом людям приходять завищені платіжки по газу? Якщо взяти теорію ймовірності, то може місяць би менше приходило, один і другий би більше приходило. І особливо це, коли були тарифи підняті, ну я добився, коли люди зверталися, що перерахували. Вони перерахували вже по новій тарифі за попередній місяць. Навіть в Хмельницькому хотіли це зробити, але люди також тут добилися, хто звертався. Чому це якась така одностороння призятість? Коли буде наведений порядок, прозорість і чесно, щоб людям виставляли платіжки? Ну, буде, ми побачимо осінь, що це буде. Дай Бог, щоб все було добре. Якщо хоч частина якась не буде платити, енергосистема розвалиться, враховуючи старі комунікації і все інше. Дякую за увагу. Власне, тоді два короткі відповіді, пані Світлано. Ну, давайте почнемо з того, з чого ви почали. Ви сказали, чому визначили програму субсидії, а не підняли просто заробітню плату і пенсії. Ви тут же в кінці закінчили тим, що стара система, і говорив заступник міського голови, що сьогодні місцеві бюджети і кошти, які отримуються за комунальні платежі, вони все ж таки спрямовуються на зміцнення матеріальної бази, на заміну техніки того чи іншого, тим чи іншим надавачом послуг, щоб все ж таки ці послуги надати і забезпечити водою, і забезпечити теплом, і забезпечити газопостачанням. Тому держава має теж мати певні гарантії, тому що ми тільки що говорили, що люди можуть ці кошти не використати на сплату комунальних платежей. А коли людина отримує, ну, на сьогоднішній день категорично низьку пенсію, категорично низьку заробітну плату, тут я абсолютно з вами погоджуюсь, то все ж таки субсидії вона сплачує мінімально на сім'ю, до прикладу, я казала, при доході 1300 гривень, це буде на сім'ю десь в пределах до 300 гривень, 320 гривень. А іншу частину автоматично ця сума вже буде повернена надавачу послугу для того, щоб він міг підтримувати матеріальну базу свого підприємства. Ну і врешті-решт, якщо я не якщо я правильно так розумію, в принципі, субсидії вони можуть бути якимось стимулом. От кому дали субсидію, є стимул платити, так, чим не платити. Однозначно. Тому що в нього вже є якась там певна знижка від держави. Да. Тепер щодо черги в органах соціального захисту. Ви собі уявіть, що субсидія – це одна частинка. І раніше субсидії входили усі види адресних допомог. Тобто от сім'я звертається за субсидію, тут її дивиться, вона мало забезпечена, багатодітна, народилася дитина. І це все разом обраховується в одному розрахунку. Зараз окремо йде заява по субсидіям і окремо збільшилось в 5 раз навантаження на працівника соціальної сфери. В нас штати не збільшилися, а в 5 раз більше людей пройшло. Тому всі місцеві бюджети виділили кошти на роботу соціальних офісів. Працюють мобільні соціальні офіси, які виїжджають в села до людей, які підключають соціальних працівників з територіальних центрів, які залучають, які абсолютно байдужі сільські селищні ради. Вони вважають, що їх це не касається. Вони не думають, що це їхня громада, яка в опалювальний сезон залишиться без нічого. Виборів місцевих вже. Ви знаєте, я говорю як практик і кажу, що от приклад того, що із 37 до 101 тисячі вже оброблених документів, це свідчить про те, що все ж таки, ну, не виключні черги, вони будуть, але їх нема масово, люди не записуються, вони не ночують під управліннями соціального захисту, вони не створюють конфлікт. По-любому, ви бачите, обстановка контрольована, і, повірте мені, дуже важко її налагодити от в такому стані, як вона є, але все ж таки ми їдемо до людей, а не і до тих, які не можуть. Будь ласка, по платіжкам. Да, я хочу звернути вашу увагу. Перше, що чому виникла така ситуація, іменно в ПАТ «Хмельницьгаз», тому що, перше, на виконання рішень, скажімо, законодавчих, ПАТ «Хмельницьгаз» змушений був відділити від себе функцію постачання. Тобто з 1 липня ПАТ «Хмельницьгаз» не є постачальником природного газу, а здійснює виключно тільки розподіл. Відповідно, при розподілі цих функцій було прийнято рішення, що постачальне підприємство, в даному випадку це «Хмельницьгазбуд», ТОВ, воно буде друкувати виключно платіжки для всіх своїх споживачів. Да, я розумію, що в багатьох споживачів виникли питання, там в багатьох є невідповідність показників. Але розумієте, ми ще жодного споживача не відключили за цю невідповідність показників. Тобто ми пропонуємо наступним чином. Якщо, перше, ви бачите цю невідповідність показників, перше, ви отримуєте квитанцію і будете отримувати їх подальшому щомісяця. Ми плануємо на сьогоднішній день, ми ці квитанції розносимо власними силами, нашими працівниками. Плануємо
плануємо, що будемо ці квитанції до всіх своїх споживачів доставляти силами Укрпошти. І відповідно, якщо ви бачите в цій квитанції якусь невідповідність, розумієте, при перенесенні бази даних можливі помилки, невідповідність, будь ласка, в квитанції є місце, де ви можете вказати свої показники в другій частині, яку ви направите нам через фінансові установи. Ви запишіть свої показники, ми їх занесемо, і в подальшому по цих показниках ми будемо працювати. Другу вашу, я хотів би вашу увагу, тому що багато зараз звернеться, що багато споживачів приходили і говорили, що в них заборгованість є. Тобто, врахуйте те, що в багатьох квитанціях фактично немає заборгованості. Там перед цифрами суми стоїть мінус. Це значить, ми винні даному споживачеві кошти. Тобто там переплата. Багато споживачів не звертали увагу, що це все-таки не заборгованість, а переплата. В майбутніх своїх платіжках, які ми вже друкуємо, починаючи з липня місяця, ну, в перший за червень місяць ми друкували, відповідно, вже вчилися. В подальшому ми вже чітко вказуємо, якщо це заборгованість, то ми пишемо, що це заборгованість. Якщо це переплата, то пишемо і переплата. Відповідно, в платіжці вже вказується, чи це сума, рекомендована сума до оплати, якщо у вас переплата, рекомендована сума до оплати – ноль, якщо у вас борг, рекомендована сума – це сума боргу. Дякуємо. Врешті-решт, там завжди написано «рекомендовано до платежу», це перше, а друге, що я вже, я хоч не працівник Хмельницькгазу, але можу сказати єдине, що є номери телефону, за якими можна зателефонувати і запитати, чому в мене так. Мені, до прикладу, в мене особисто була така ситуація, мені пояснили, тому що там нас система порахувала, ви запишіть свої показники, заплатіть стільки, скільки є. Добрий вечір, товариство. Трипалюк Дмитро, голова правління ОСББ «Вишнев». Проблема тарифів міста Хмельницького полягає в тому, що громадськість позбавили можливості формування ціни на ці тарифи, а також контролювати якість наданих послуг, житлово-комунальних послуг. Нещодавно було прийнято закон про ОСББ Верховною Радою, який в корінь міняє ситуацію. Варто пам'ятати, що створення та діяльність ОСББ є каталізатором розвитку реформи житлово-комунального сектору економіки. Таким чином, громадськість отримує ту можливість, яка визначає ціну житлово-комунальних послуг і, відповідно, контролювати вже якість і повноту наданих послуг. Ну, до прикладу, у Львові діє 6 підприємств з вивозу сміття. Таким чином, підприємство, яке завищує послуги або ж надає їх не в повній мірі, витісняють підприємства, які більш фахово надають житлово-комунальні послуги, а саме вивіз сміття. Або ж, прикладів дуже багато насправді. У Львові діє на сьогоднішній день 27 підприємств, які працюють у ліфтовій галузі, обслуговують, монтують, продають ліфти, і тим самим в них абсолютно кардинально іншим способом розвивається ситуація в житлово-комунальному секторі. Тому маю великі надії і сподівання, що ті тенденції, які задані Верховній Раді, а саме закон про ОСББ, він буде діяти в повній мірі, і наші громади отримують первинний в історії незалежної України шанс формувати якість і ціну житлово-комунальних послуг. Дякую. У нас не так багато часу ще залишається, і принаймні я хотів би почути ще декілька громадських організацій, зокрема обласна рада ветеранів. Шановні присутні, шановні телеглядачі, рівень життєзабезпечення наших ветеранів дуже залежить не тільки від одних тарифів на комунальні послуги, а від того загального фону, в який ми перебуваємо. По-перше, нам потрібно враховувати, що знецінилась гривня майже в 3 рази. В нас зросли ціни на товари першої необхідності. З 1 червня значна частина наших ветеранів позбавлена пільг на транспортні перевезення. З 1 липня
значна частина наших ветеранів позбавлена пільг на комунальні послуги. І ми розуміємо, що ця частина якраз буде серед тих, хто звертається по тому, щоб оформити субсидії на комунальні послуги. І ще не тільки субсидії вирішують роль, але наш департамент соціального захисту населення просто надає допомогу малозабезпеченим сім'ям теж. Окремо розглядаються ці питання. Дякуємо, Дмитро Івановичу, зрозуміло. Тобто проблем достатньо, але фактично ми зрозуміли, що з департаментом соціального захисту є порозуміння. Ще у нас профспілки присутні в залі. Ви знаєте, шановні, от так декілька слів. Отут сказали, а ви позвоніть, я трошки з кінця почну. Ви позвоніть в ГАЗ, позвоніть в водоканал, позвоніть тепловікам. Ну сядьте, спеціалісти, порахуйте. Якщо всі споживачі будуть дзвонити, тисячу днів треба, щоб всі дозвонились тільки. Добре, не вдали приклад. Стоп. А ви прочитайте угоду, яку ви підписали. Я хочу, щоб ми розуміли. Передати покази лічильника до 1-го числа, тоді не буде цих питань. Це перше. Друге. Основне. Ви знаєте, чому ми забуваємо одну річ? Ми, от і ви, коли от почали вести, так от, да, біда, у нас тут в містах, в одному більше, в другому менше. Звідкіля воно пішло? Будемо корні. Нам обіцяла влада, партія влади, Арсеній Петрович особисто, що на 40% піднімемо ціну на газ, потім ще на 40% по шляху в Європу. Аналогічно, іншу електроенергію не будемо піднімати, а будемо економити газ. Де ці обіцянки? В 7 раз? Вдвічі, а там кажуть втричі електроенергія підніметься. Це чиї слова? Тепер, ви знаєте, треба бути людиною слова на такій посаді. Виступає наш шановний прем'єр і каже, ми підняли, от як сьогодні прозвучало, зарплату, підняли пенсії. Хто підняв? Верховна Рада закону не приймала. Прем'єр побачив, що партія влади програє, тому обіцяє. Я, шановні, думаю, треба в першу чергу було, правильно було сказано, підняти зарплату. Не ото морковку таскати тих субсидій, дати зарплату, дати пенсії, реально, щоб люди підвели. А потім тут, ну і ще одне. Ви знаєте, я представляю профспілки, і люди задають запитання. Я хотів би, щоб ми задали запитання. Чому у агресора ми по 250 доларів купляти газ не хочемо? Заявили, що ні, це дуже дорого. А для нас... Не по 250. Порахуйте, по скільки газ простим людям пройдуть. Чому? Де дівається наш газ український? Якого хватає? Ведь влада свідомо заводить людей в гіршу ситуацію. Ви кажете зарплату? А ви запитайте держслужбовців, бюджетників, чому індексацію не рахували? Чому стипендію без індексації зараз учні будуть студентам виплачувати? І кажуть, ви хочете виплатити? Шукайте кошти самі. Люди добрі, що ми робимо? Живі люди. В зиму йдуть, треба овочі, треба підготуватися до зими. Навпаки, таке враження, як випробують людей. Не можна цього робити. Ми профспілки наполягаємо. Ми не закликаємо до страйків, не закликаємо, чому? Тому що ми розуміємо війна. Війна і всі сили треба дати на війну, щоб перемогти агресора. Це безумовно. Але з іншої сторони, шановні, війна не забороняє грамотно працювати владі всіх рівнів, приймати закони, щоб зростала зарплата і пенсії. Ті кошти, 25 мільярдів, порахуйте. Ми б не говорили сьогодні про субсидії. Люди б розрахувалися, абсолютна більшість, і проблем би не було. Я прошу вас, ми повинні, крім того, казати людям, роботодавцям, негайно треба, да, любою ціною з людьми збиратися, робити це для того, щоб підвищити зарплату. Пенсіонери самі себе не підвищують, це влада зобов'язана. Але якщо ми не підвищимо пенсію, не буде поступлення в бюджет, що ми будемо утримувати соціальну сферу? Оті будинки, там, де старенькі перебувають, ті школи-інтернати. Для цього потрібні доходи. Щоб доходи були, підприємства повинні працювати, треба зменшувати що податки. Де обіцяний Арсенієм Петрович податок, єдиний соціальний внесок, що зменшує? Дуже прошу слово. Ну, насправді ми не можемо зараз поставити запитання прем'єр-міністру. Не можемо відповісти, да, за нього. Мова йде про те, що, шановні, корінь звідки...
Насправді там просто хочеться згадати, там так час від часу показують по телевізору, як знаходять таких цікавих людей з діамантами, $400 тисяч в кабінеті. Я думаю, для бюджету це було би супер просто. У нас є представник, який, ось ми говорили багато, говоримо про традиційні джерела енергопостачання. Є нетрадиційні, або традиційні для багатьох країн світу. Власне, кілька слів для того, щоб почути. Ось це може бути одним з виходів з такої ситуації, яка в нас є на сьогодні. Доброго дня, шановні присутні. Громадська рада, голова комітету містобудування земельних ресурсів. Я представляю компанію по будівництву сміттєпереробного заводу. Ми всі це зараз чуємо, що тарифи, вони в нас постійно і ростуть, і будуть рости. Як для того, щоб ці тарифи трошки стримати? Я пропоную робити такі новітні технології енергозбереження, які нам допоможуть в нашому місті, так як в нас нема свого видобутку нафти, газу і так далі, ми можемо це все получати для нашого суспільства з нашого сміття, яке ми вивозимо кожен день, ежемісячно і круглий рік. Скажіть, будь ласка, як це найшвидше зробити і коротко поясніть? Тому що я думаю, що це тема нашої ще однієї програми. Скільки років? Я от про це, і в нас майже кожного року з'являється якась фірма чи якийсь інвестор, який готовий будувати тут сміттєпереробний завод, і буде в нас біопаливо, а у підсумку ми тільки чуємо. Відповім. Так як в основному приходили люди, які брали як бізнес цю технологію і хотіли завести на Хмельниччину, то я представляю свою компанію, яка має свій патент, це виробництво і технологія є українська. Вона пройшла всі дозволи, вона має дуже широкий і серйозний потенціал. А по будівництву, якщо буде воля громади, як буде прийнято рішення в нашій місцевій владі на будівництво, я готовий розпочати це будівництво і за 1.5-2 роки цей завод може функціонувати на нашій території. Але зиму треба пережити при нинішніх джерелах енергії. Да, будь ласка, тут ще у нас ось коротенько. Я представляю людей з обмеженими потребами, і ми от сталося, така проблема була. Замінили старий лічильник на газ, віддали на перевірку, сказали, що він відновленню не підлягає. Будь ласка, вам треба поставити новий. Це було зазначена ціна 800, приблизно 800 гривень, і за установку ще цього лічильника, хоча б передчасно, воно так само, ще 850 гривень, це 1500, і це люди себе підтягнути не можуть. Я сказала, що є такі пільги для особливої категорії людей, і мені відповіли, що таких нема. Вони вже не надаються. І дивіться, якщо по лічильнику людина сплачувала 3-5 кубів, скільки там вона використовувала, а зараз її під'єднали на загальну основу і на кількість людей, і яка ж це економія? Так, власне, ми будемо вдячні, якщо розглянете, і після нашого. Це буде пряма користь від нашого, Я би просила, в таких випадках, от звертаюся до громади області, однозначно є одиничні випадки. Може, вони не одиничні, але і місцеві бюджети, і обласний бюджет передбачають певні витрати. Тобто, виникла така ситуація, є прийомні дні в голови обласної державної адміністрації, міського голови, в заступників, директорів департаменту соціального захисту. Прийдіть, скажіть, що є така проблема. Тобто, нема безвиходної ситуації. Повірте, що сьогодні, в нашій області байдужих людей дуже мало. І вирішити таку проблему, вона буде 5 хвилин, ми созвонимося з Анатолієм Макаровичем, немає такої робочого тижня, щоб ми якісь питання не вирішували в телефонному режимі, так само з облгазу, обленерго. Тому єдине, прошу всіх, є проблема, не залишайтеся з цією проблемою наодинці. Приходьте в прийомний день, не прийомний, я думаю, що це той випадок. Є ще одна інстанція, куди звертається постійно, Поділля-центр. То постійно у нас як приймальня, у нас приймальня там. Не залишайтеся наодинці з проблемами. Доброго вечора всім глядачам. І знову ж хотів би звернути увагу, Кам'янець-Подільський, місто Плаводенергія, виробничо-технічний відділ, керівник. Хочу знову звернути увагу на таке важливе питання, як енергозбереження.
на яких би видах палива ми не працювали, на газу, на електриці, на альтернативних видах, які різні можуть бути, на соломі, хоч на дровах, на чому завгодно, на любих джерелах, але енергозбереження завжди актуальне. І крім цього, і воно впливає і на сам тариф. І разом з цим ще велике значення має спільна робота, не просто якби звинувачування один одного в якихось речах і пошук, хто винуватий. Коли працює команда, і ми можемо цим певним чином похвастатись, що якщо в нас йде злагоджена робота фахового колективу, директора, міського голови, народного депутата, тобто на всіх рівнях злагоджено працюють, тоді все виходить. І якщо взяти за 11-14 роки, наприклад, по даний час, так, загальними зусиллями вдалося в місто, як кажуть, завести буквально порядка 120 мільйонів гривень інвестицій. Це серйозні кошти, і за ці кошти виконуються серйозні заходи і роботи. І в результаті зменшується і споживання електричної енергії, і споживання газу. І це теж зменшує сам тариф. По крайній мірі, якщо ми не можемо поки що його втримати чи зменшити, то ми хоча б зменшуємо його зростання в даній громаді, на даній території, там, де ми можемо на це впливати. І так само мешканці можуть в своїх будинках це все робити. Будь ласка, коротко. Дякую. Це дуже актуальна тема, тільки, напевно, що вона до іншого дня. Я хочу сказати, що ви, як ніхто, ваше місто Кам'янець-Подільське займається іменно енергозбереженням. У вас прекрасна програма діє, програма «Теплий дім». І дуже вона актуальна, її підтримує вже Хмельницький, Старокостянтинів, Славута. «Теплий дім» – це отеплення робиться будинків, програма 50 на 50. Тобто 50% дає влада, шукає з місцевого бюджету, 50% мешканець чи ОСББ, чи ЖБК і інші. І це 6 років тому назад ми зробили за рахунок державного бюджету, ми зробили, утеплили у вас 4 будинки, ви це пам'ятаєте. І зробили такі прекрасні будиночки, вони стали архітектурно, старий був будинок, хрущовка, його як зробили, так він покращений, хорошо, то люди почали, це запропонували люди самі, теплий дім. Не хтось цю програму, а люди кажуть, давайте нам, давайте ми, за наші кошти зробіть нам. Григорій Івановичу, да. В Англії за державний кошт утеплюють помешкання. Якщо ви це говорите про цей тариф, якщо люди, голови ОСББ є такі, які рік назад подали заяви на скористатися цим. Шановне товариство, а чому ви не звертаєтесь? Шановне товариство, чому ви не звертаєтесь? Я змушений перервати вашу плідну дискусію. Це дуже чудово, що вона розгорілася наприкінці програми. Це означає, що є тема для розмови. Наприклад, від себе скажу, я теж підготувався до зими, купив 2 машини дров і поставив твердопаливний котел. Правда, не в місті, а в селі. Так що... А вранці ви почули, як звучать бензопилки по всьому селу. Це називається адекватна відповідь на тарифи. Це що так, ж? Трошки гумору, але люди рятуються, але, як можуть. І будемо завершити позитивом. Будь ласка, да. Ну, я люблю позитив і хочу всім нам побажати. Комунальникам, да, газовикам, енергетикам, щоб перед вами не було ніяких боргів зі сторони держави чи споживачів. А нам, усім споживачам, от, справді якихось там європейських, захмарних зарплат і пенсій, щоб ми не говорили ні про субсидії, не про пільги, а ми могли дійсно сплачувати ту вартість, і тепла, тепла в наші оселі, в наші душі. Дякуємо вам за участь в нашій програмі миру. Дякуємо. Андрій Мацейко, Володимир Грудинський, ток-шоу «Сцена». До наступного тижня.